Вітаю, друзі! Це відео в нас буде такий відеоогляд, але перед тим, як я буду розповідати про те, про що хотіла спочатку, є дуже гарна для нас новина. Це те, що наш інтернет-магазин частково відновлює свою роботу. Частково це означає, що виробництво досі не має змоги працювати у цих умовах. Але ті позиції, які ми не виробляли, ті бренди, які в нас просто продавалися в інтернет-магазині, знов можна в нас замовити. Це Sportex, це Flyzar і це новий бренд Flacarp. Мені дуже хочеться зробити їм ширу рекламу, тому що це один з продуктів, яких на нашому ринку зараз не так багато. Це продукт, в якого немає такого китайського душку, як би сказати. Це буває на даний час насправді дуже і дуже нечасто. Так ось цей продукт є саме такий. Щодо самих сигналізаторів, коли ви тільки берете їх в руки вперше, то ви бачите, що тут є такий дуже добротно зроблений кейс. І цей кейс, він дуже-дуже нагадує мені мої улюблені Fox NXR, які я користую вже 8 років. І він зроблений майже так само. Такий твердий кейс, противоударний. І тут ми, відчиняючи його, знаходимо самі сигналки, які тут надійно розміщені. Щодо самих сигналізаторів, мені здається, що все ж таки тому ж Flyzar, який ці сигналізатори Flacarp є їх розробником, він все ж таки надихався Fox'ом, тому що, скажімо, цей тумблер включення, він абсолютно такий же, як на моїх улюблених старих сигналках, але розташований він знизу сигналізатора, і це я розумію чому, тому що є така думка, що якщо у вас тумблер розташований тут, спереду сигналки, то ви можете їх виключити, не маючи цього у планах. Але скажу чесно, що за всі роки користування своїми сигналками в мене жодного разу такого не було. Але тут саме тому цей тумблер включення розташований внизу. Ну і окрім тих зрозумілих функцій, які ми одразу можемо бачити, тут є дуже зручні функції додаткові. Тут є функція Mute, така сама, як і у сигналізатора Flyzar. Це вимикання звучання сигналізатора на 30 секунд, поки ви налаштовуєте все. І вона включається за допомогою цього тумблеру. Взагалі все у цих сигналках вмикається за допомогою цього тумблеру. І ось функція Mute. Для того я дуже швидко повернула цей тумблер вниз і далі швидко включила сигналку. І ми не маємо зараз звучання. Цю функцію її можна вимкнути примусово, якщо я зараз вимкну сигналізатор, або через 30 секунд сигналізатор увійде у нормальний робочий режим. Тепер ви можете налаштувати колір діоду. Для того знову цей тумблер тримаємо зажатим декілька секунд, діод починає блимати, і ми можемо налаштувати його колір. Для того будемо крутити оцей переключатель, цей тумблер чутливості. Різні кольори, якщо вам подобається, щоб у вас були різні кольори сигналу, то тут можна налаштувати так, як ви бажаєте. І колір буде дублюватися на пейджері, той, який ви оберете. Щоб зафіксувати колір, ви знову нажимаєте цей тумблер. Взагалі, наприклад, я обрала зелений, тумблер вниз, все. Тепер цей сигналізатор, він налаштований як зелений. Все дуже легко, просто та інтуїтивно зрозуміло. Ще одна приємна додаткова функція – це нічна підсвітка. Також вона вмикається за допомогою цього тумблеру. 3 рази зажимаємо тумблер вниз і швидко вмикаємо сигналізатор. Все, тепер діод буде активен. І вночі ви будете бачити свою сигналку. Саме звучання цих сигналок є дуже приємним для мого вуха. Вони дійсно схожі на фоксовський біп. І це важливо, коли ти ловиш тими сигналками багато років і переходиш на інші. І ось мені подобається, що це не якісь там незрозумілі звуки, а це нормальний такий об'ємний звук сигналізаторів. Він мені дійсно подобається, дійсно класний.
Але тут є різниця з тими ж фоксами, що фокси просто розганяються, і це буде швидкий паровоз, в нас такий, як швидкий біп-біп-біп. А у цих сигналізаторах це така, як трель. Але цю функцію ми можемо вимкнути, якщо нам звучання цього паровозу не подобається. І для цього є також інструкція. 10 разів ми нажимаємо на тумблер вниз і вимикаємо цю функцію. Все. Вмикаємо сигналізатор, і тепер ми маємо просто один нероздільний звук, який вам буде сигналізувати про те, що у вас йде дуже швидкий паровоз. А якщо паровоз не швидкий, тільки розганяється, то це роздільні піки такі. Тут також є ще режим ультрачутливості, але я не дуже розумію, чи буду я його взагалі використовувати. Думаю, що ні, тому що на максимальній чутливості тут також майже... не вимкнула. Тому що на максимальній чутливості тут також майже одразу іде реакція при мінімальних рухах. Ну, а ультрачутливість то взагалі. І думаю, що та функція нам... Це в нас функція ультрачутливості, зараз ввімкнена. 15 разів вниз тумблером та виводимо регулятор чутливості на мінімум. І маємо цю ультрачутливість. Ну так, він реагує просто на дуже мінімальний рух. Дуже мінімальний. Ну, можливо, це може бути корисним, коли взагалі малоактивна риба. Але я так думаю, що така ультрачутливість, вона буде давати дуже-дуже багато ложних спрацювань. І тому я не думаю, що буду користуватися цим. Ну і також ці сигналізатори, вони комплектуються пейджером, який є дуже компактним, як ви бачите, що я його тримаю у долоні просто. І у той же час він такий масивний та також дуже якісно зроблений. Тут також все дуже зрозуміло. Кнопка вімкнення посередині і 2 регулятори громкості, гучності з боку пейджеру. Він є досить гучним, як і самі сигналізатори, до речі. Ну і може бути виведений на мінімум. Сюди можна вимкнути 6 сигналізаторів, а також світильники, до яких зараз ми перейдемо одразу після того, як я розказала вам про пейджер. Це світильник FL6. Тут можна обрати колір діоду: зелений, синій. Це просто біле світло, червоний. Це світильник FL5, і він має тільки один колір світла – це стандартний білий. І в них є дуже прикольним те, що їх можна синхронізувати із сигналками, і при клюванні вони вмикаються автоматично, що є досить зручним. Щоб просинхронити лампочку оцю із сигналкою, все робиться дуже-дуже просто. Для того ми кнопку управління лампочкою зажимаємо на кілька секунд та переводимо світильник у режим навчання. Він для того починає нам сповіщати, мигаючи, що він у режимі навчання. І далі ми можемо задати йому позицію у пейджері. Якщо нажмемо ту кількість разів, на яку позицію ми хочемо записати саме цей світильник, наприклад, я хочу, щоб він в мене вмикався при двократному нажатті кнопки. Тоді я нажму тут 2 рази, і він запам'ятав саме цей світильник на 2 нажаття. Тепер його можна вмикати за допомогою пейджера. Та ж сама процедура, цей в мене також на другій кнопці, тому він також вмикається. Зараз ми його перелаштуємо на 3. Тут все те ж саме. 3. Тепер 3 нажаття – це вмикання цього світильника. Для того, щоб синхронізувати із сигналізаторами, робимо також дуже все просто. Знов переводимо світильник у режим навчання.
він мігає, вмикаємо сигналізатор і він засинхронився. Це все. І самі лампочки можна тримати у режимі очікування. Це коли ви їх використовуєте та чекаєте на клювання, наприклад. Зараз обидва світильника є у режимі очікування, і ви бачите, вони спрацювали при клюванні в мене. Але якщо ви не хочете, щоб заряд вони розходували, та ви вже збираєтесь додому, для того на пару секунд зажимаєте включення, і ми вивели їх із режиму очікування. І зараз, якщо я ввімкну сигналку, та в нас буде клювання, то вже нічого не відбувається. Все дуже просто. Я маю надію, що ці сигналки – це дійсно така дуже гарна альтернатива посеред топу, серед сигналок. Якщо ви шукаєте для себе топ-сигналки, не дешеві, але топ за якістю, то я думаю, що треба розглядати цей варіант, тому що вони відповідають багатьом критеріям топу. Ну, а все інше – це вже можна буде з'ясувати тільки в процесі користування ними і дивитися на те, як вони будуть проявляти себе саме протягом довгого користування у різноманітних умовах. Ще я забула сказати, що заявлена дальність роботи цього пейджера є 1,5 кілометри. Ну, пейджери, звісно, так далеко не повинні працювати, але коли така велика дальність заявляється виробником сигналок, це означає, що виходячи у сусідній сектор до сусідів, навіть якщо там не рівна місцевість, а якісь є дерева і все інше, то пейджер буде приймати сигнал без проблем. Ми навіть взяли із собою на берег сюди сьогодні дальномір, але вже темно, вже вечоріє, і сьогодні я з ним не піду. І ці сигналки вже доступні для замовлення на нашому сайті, в нашому інтернет-магазині cfmbaits.com, і посилання на наш магазин ви можете знайти у опису до цього відео. А зараз будемо прощатися, тому що поки знімали, настав вже вечір і скоро навіть нічого не буде вже видно. Тому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!